Замах на Прилєпіна, демарш, начебто демарш, Пригожина і ядерна зброя. Більше ядерної зброї, ще більше погроз про ядерну зброю. Ось головні тези російської пропаганди, в якої традиційно пригорає до режиму «Well done». А я ж вам кажу «Welcome» на YouTube-канал «Фабрика новин». Мене звати Василь Пихньо. Запрошую до огляду російської пропаганди, щоб з хорошим настроєм починати цей тиждень. Адже справді від режиму пригорання у росіян не може, воно не заряджати бадьорістю на цілих наступних 7 днів. Тому далі подивимося, що говорить Соловйов, про що вони там пишуть і спробуємо, принаймні, припустити, про що вони думають. А ви тим часом підписуйтеся на Фабрику новин, ставте лайки цьому відео, неодмінно пишіть свої коментарі, а також ставайте нашими спонсорами. Отже, поїхали. Розпочну із цієї історії з Пригожиним, який демонстративно записує то відео на фоні вбитих вагнерівців, то разом із поки що живими вагнерівцями він робить такі ноти протесту, робить відкриті звернення про те, що, мовляв, з 10 травня він покине позицію в Бахмуті, бо йому дають недостатньо снарядів. Це все дешеве цирк, фарс, і я спробую трішечки далі пояснити, чому це так є, але спершу покажу, в якому режимі весь цей фарс розвивається, як він підтримується, зокрема, і як оці мнимі війни будуються між Гіркіним та Пригожиним, тому що Гіркін сказав, мовляв, ось ці всі заяви Пригожина про те, що він вийде, про те, що він рятівник Бахмуту і усіх всього народу Росії, це не інакше, як спроба з лайна зробити Наполеона. Ось саме так і висловився російський терорист Гіркін. Мало того, він ще зробив одне дуже метафоричне порівняння, з яким я вам пропоную ознайомитись. Вспомнил, наконец, кого мне напоминает Пригожин, благородного пирата-весельчака У из мультфильма «Тайна третьей планеты». Я не дуже добре знайомий з радянським з радянською творчістю, але, можливо, ви краще пам'ятаєте, що це такий мультфільм справді був у Радянському Союзі радянського письменника-фантаста Кіри Булучева. І там є два таких персонажі – Кріс і Весільчак У, це космічні пірати. Кріс – це інопланетянин, здатний змінювати свою зовнішність, а Весільчак У – ось такий товстий, свиноподібний гуманоїд. І саме з цим гуманоїдом і порівняв Пригожина російський терорист Гіркін. Отже, па-бам, ваші презентації, ваші увазі. Ліворуч – гуманоїд, праворуч – Пригожин. Чи навпаки? Одним словом, я вже заплутався. Напишіть, друзі, у коментарях, кого ж вам нагадує Пригожин? І чи справді ви погоджуєтеся з такою оцінкою Ігоря Стрілкова-Гіркіна? Проте, насправді, як я вже говорив, це все дешевий, абсолютно дешевий фарс, який, утім, отримує продовження. І на цьому фоні піаряться і інші дієві особи, публічні дієві особи Росії, типу Кадирова, ну, далі про нього теж розповім. Але чому це фарс? Тому що, от поміркуйте лише логічний ланцюжок. Два тижні тому відбувається подія зі звільненням замміністра оборони, зам Шойгу, такий собі генерал Мізінцев, Михайло Мізінцев, якого ще називають маріупольським м'ясником, тому що саме він був відповідальний за облогу міста Маріуполь і за те, що перетворив Маріуполь у руїну. І от Михайла Мізінцева звільняють із посади зама міністра оборони, і відповідав він у міністерстві за логістику. А що таке логістика? Це, зокрема, і постачання боєприпасів. Тих, на які скаржиться Євген Пригожин. І причому робиться вже, зауважте, не вперше. Минає тиждень, і раптом цей Михайло Мізінцев з'являється у Пригожина в заступниках в групі кураторів ПВК «Вагнер». Ну це ж смішно. Тобто чувак, який не давав йому боєприпасів, зараз з'являється у нього в його ж приватній військовій кампанії. Це все абсолютно вистава для того, щоб хоч якось публічно прикривати свою нездатність узяти Бахмут. Тому що по факту я бачив розкладки, скільки потрібно снарядів Пригожину, як він пише, щоб узяти місто. 18 тисяч лише його маленькій групі. Уявіть собі, 18 тисяч снарядів щодня. Збройні сили України ніколи, напевно, ще за час широкомасштабної війни стільки снарядів не використовували по всій лінії фронту. А він просить на невеличкій ділянці території лише він. 18 тисяч снарядів, а зараз, мовляв, йому дають лише 2 тисячі. І це величезний снарядний голод. В той час, як Збройні сили України, наприклад, використовують від 5 до 6 до 7 тисяч щодня боєприпасів. А от він 2 тисячі має, і бачите, йому це замало. Абсолютно це все брехня про снарядний голод, брехня про те, що от якось йому там палиці в колеса встромляють. Це просто-напросто, по-перше, прикриття своєї нездатності взяти Бахмут, по-друге, закінчення кількості ось тих
вагнерівців, тих ув'язнених, які з'явилися у рядах його Вагнера. Ну і просто він ними отак от розкидується по 100, по 200, по 300, по 400 на день. І вони вже теж, от їхній голод з ними, з людський голод, так би мовити, Пригожина, ось це з'явилося. І саме тому він таким чином намагається створити, принаймні, суспільну думку про те, що йому не дають боєприпаси. Але, знову ж таки, це все абсолютний фарс, це все контрольована вистава, в якій є дуже багато дієвих осіб, і ці всі дієві особи, вони піаряться і займаються окозамилюванням одне на одному. Гіркін зі Стрілковим на Пригожині, Кадиров так само на Пригожині, Пригожин на своїй репутації. Отже, дивимося, що сказав Дон Кадиров, великий друг Євгена Пригожина, як він там каже, ми постійно з тобою говоримо папанятієм, як мужики. Записав відео звернення до Пригожина Кадиру, тому що саме його тікток військам прогнозують подальший захід на позиції у Бахмуті, якщо раптом Пригожин вийде. Хоча я абсолютно переконаний, що нічого цього не станеться, ніхто нікуди не вийде. Отже, далі вам презентую коротесеньке відео звернення Кадирова, коротке, тому що там дуже важко щось розслухати, окрім величезної кількості слів «Дон», тому спробуйте вслухатися все ж у ці слова, а далі я їх спробую розтлумачити. Женя Дон, ти будеш, Дон, хочу сказати, ти будеш, поки ми не дійдемо до позиції, Дон, поки ми не Дон, розіб'ємо всі позиції, Дон, ти будеш оборонений, Дон. Ти будеш Дон, в обороні Дон, поки ми не дійдемо Дон, на позиції Дон і тому подібне. Ну, перекладу на людську мову. Кадиров сказав Пригожину сидіти і слухати воєначальника Володимира Путіна і тримати там доти позиції, доки не зайдуть доблесні тікток війська і не продовжать доблесну справу по звільненню, як вони кажуть, Бахмуту. Абсолютно повна чухня, як я люблю говорити, ну, тому що це не має ніякого сенсу. Що там будуть кадирівці, які будуть тільки фотографуватися і ще будуть, так би мовити, менш ефективні, ніж вагнерівці? Що там будуть вагнерівці, які закінчаться? Все рівно Збройні Сили України перейдуть до наступу і в ситуації з Бахмутом все буде вирішено. Проте вони розігрують ось цю велику кумедну виставу, як я сказав, на якій піаряться, на якій роблять видимість того, що якийсь є процес, тому що в процесі мають бути незадоволені. І от вони таким чином показують, що триває процес, що якось вони щось намагаються вирішити. Кадиров, записуючи ось це звернення, навіть каже, що ми приїдемо і Дон, і змінимо Дон ситуацію, Дон, ми кардинально Дон, його там, що-то, куда-то, де-то, пойдемо і зробимо. Ну, от така вистава – це традиційний метод російської пропаганди. Вони займаються окозамилюванням. Подають своєму суспільству, неначе, знаєте, діляється щось важливе. У нас є якась стратегія, і ми її придержуємося. СВО йде по плану. От все це вписується в одну єдину канву. А от що вибивається з цієї канви, так це те, що сталося із Прилєпіним, Захар Прилєпін. Вони його кажуть, що це такий російський письменник, хоча це насправді воєнний злочинець, який сам визнавав, що він доволі причетний до великої кількості загибелі українських солдатів на фронті, який воював на Донбасі, і на цього Захара Прилєпіна відбувся замах на його убивство. І що цікаво, дуже швидко на цей замах відреагувала не аби хто, а сама російська опозиціонерка Ксенія Собчак. Я переконаний, що ви бачили її повідомлення, тому що вони активно тиражувалися різноманітними українськими телеграм-каналами, але весь той цинізм, з яким неприховано Ксенія Собчак захищає терориста Прилєпіна, бойовика Прилєпіна, він просто вчергове викриває її як таку путінську консерву. І ті, хто продовжують якось вірити, дивитися відео Ксенії Собчак, ну, нарешті вже схаменіться, хочеться сказати. Я неодноразово вже в оглядах пропаганди говорив, яким фруктом, ягодою якого поля є Ксенія Собчак. Отже, далі ще наводжу додаткові аргументи. На епізод із Прилєпіним, от що пише Кровава Барышня, Кровава Барышня, це телеграм-канал Ксенії Собчак. Прилєпін, какой звіздец. Надіюсь, врачі зроблять все можливе для його спасіння. Мало того, вона продовжує сильно шкодувати за тим охоронцем, який загинув у цьому замаху на Прилєпіна. Ось що вона пише.
В результаті взрыва автомобиля погиб охранник Захара Александр Шубин с позывным «Злой», который также был у нас в выпуске с Прилепиным. В 2020 році виявляється, сама ось ця путінська консерва розкриває, що вона знімала матеріал про те, як доблесно деякі бійці ведуть боротьбу за народ Донбаса, так би, народ Донбаса, да? І визволяють народ Донбаса, прийшовши туди з території Російської Федерації. Так от, ось цей злой, екс-боєць батальйону Захара Прилєпіна, який загинув, який був особистим водієм Прилєпіна і в цьому замаху він загинув, про нього якраз і пише Ксенія Собчак. І ви просто от простежте за риторикою. Александру було 27 лет. З 2014 года уроженець Луганська служив в батальйоні Прилєпіна, а пізніше перебрався на ПМЖ в Росію. Сьогодні він супроводжував писателя із його поїздки на Донбас. Писателя? Прилєпін, який сам визнавав в своєму якомусь наркотичному угарі, як він, до якої кількості смертей він причетний, говорити, що він письменник, і говорити це вустами Ксенії Собчак, ну, справді, це велике-велике розкриття ось цієї смердючої кремлівської консерви. Дуже шкода ось за таким постом Ксенії Собчак, хочеться сказати, дуже шкода. Дуже шкода, що Олександр Шубін, до речі, який був у числі тих вагнерівців, яких мали затримати українці в ході ось цієї історії з Вагнергейт, але першочергово цього Шубіна в числі вагнерівців затримали у Білорусі. Так ось, дуже шкода, що він загинув. Справді, дуже шкода. Хотілося, щоб його в Гаазі притягнули до відповідальності. Оце єдине, так би мовити, за чим стає дуже шкода. Але не заспокоюється Ксенія Собчак. Вона продовжує наполягати, що це все тероризм, що це все неприпустимі методи, які для цивілізованого суспільства Російської Федерації неприпустимі. От уявіть собі. І пише вона: «Клянусь, якщо я ще раз увижу в ленті при обсужденні очередного теракта і убійства, сравнення того, на кого покушались з Гітлером», і перераховує, про кого це йшлося, про Дугіну, про Татарського, про Прилєпіна, то вона каже: «Я закричу». А ми так переживаємо, що вона закричить. Та ти що? Во-первых, потому что ніхто із них не Гітлер. І вообще, ніхто сейчас не Гітлер. Дуже любить вона, очевидь, свого царя, якого режим якого вже затвердили на законодавчому рівні, прирівняли до рашизму, яким був і нацизм за часів Гітлера, але вона переконана, що зараз ніхто не Гітлер, і Путін теж не Гітлер. А во-вторых, всі ці сравнення то з Гітлером, то з Хатинню, то з геноцидом, вважаю чрезмірними і пошлими. І, кстати, от вам в качестві відбівочки. Гітлера теж не можна було взривати в машині, його стоїло би судити. Жаль, не вийшло. От мені теж жаль, повертаючись до попереднього цього посту про Олександра із Луганська, який був водієм Прилєпіна, жаль, що він загинув, а не його судили. Але, знову ж таки, от ви подивіться, вона пише, во-вторых, не потрібні всі ці порівняння із геноцидом. Так, тому що ти не пережила геноциду, того, що пережило все українське суспільство. Те, що побачили наші українські люди в ході вашого російського вторгнення на територію нашої суверенної держави. Саме тому ти собі можеш дозволяти ось таке все говорити. І я в чергове звертаюся до тих, хто полюбляє слухати Ксенію Собчак і її різноманітні відео на Ютубі. Я про неї, як я вже ще раз кажу, давно все розповідав. І системно говорю про те, що вона є саме кремлівською консервою. Згадайте лише Грузію, коли Собчак на початку широкомасштабного вторгнення їздила до ресторатора, який відмовлявся впускати росіян до себе, відмовлявся їх обслуговувати. Так от вона туди приїздила, намагалася з ним записати інтерв'ю, якось його присоромити за те, що він не пускає росіян, і свої права качати. Та їдь до себе в Росію і там качай права, і там розповідай, кому як жити, як поводитися, і виховуй своє суспільство, а не суй свого носа до Грузії, а тим паче до України. І розповідай про те, хто там нецивілізовано себе веде, і при цьому розказувати, що начебто Україна проводить теракти над вашим Прилєпіним. Можливо, там є якась група всередині Росії, яка бажає ось такого закінчення великій кількості внутрішніх терористів. А вона тут розповідає. Ну, слів немає, знаєте, і продовжувати якось сприймати ще Ксенію Собчак, окрім як героїню ось такої, наприклад, фотографії, я не рекомендую.
Поїхали далі. Дуже активно, зрештою, на замах на Прилєпіна відреагував російський пропагандист Володимир Соловйов. Насправді, це взагалі паніку викликало у середовищі таких пропагандистів, тому що їм, очевидно, стало зрозуміло, що всі вони можуть стати ціллю якоїсь невідомої групи, яка хоче кращого, можливо, для Росії, і збирається боротися і ось такими Геббельсами сучасності. Тому Володимир Соловйов вже встиг, звісно, що звинуватити в замаху на Прилєпіна Україну. На переконання пропагандиста, вибухівку заклали, саме українські спецслужби. Як він сказав, «Это месть українських бойовиков», своїм ротом у голос заявляє Володимир Соловйов. Мені, очевидно, здається, що риторичним і важливим запитанням для нього, для таких як Сіманян, має стати в голові їхнього циркулювання такого питання, а хто ж наступний? Тому що коли імперії падають, друзками летять не те, що службовці пропагандистської машини, летять голови інколи набагато вищих чинів посадових, найвищих осіб. То що тут вже говорити про таких пішаків, як Сіманян, як Соловйов і тому подібне? Вони собі мають ставитися запитання, а хто ж наступний може їхати на ось такому невдалому автомобілі? Ні на що не натякаю, абсолютно. Але такі думки би в них мали бути. До речі, зверніть увагу, що якщо уважно придивитися, то і Соловйов, до речі, схоже до того ж гуманоїда, з яким порівнюють Пригожина. Таке враження, що цей фантастичний персонаж насправді-то писався із натури. Але продовжуючи тему Соловйова, дуже цікавий пост з'явився у нього в Телеграмі, так само навздогін цієї історії із Прилєпіним. Що він написав? У меня есть только один вопрос. Когда мы начнем отвечать? И ответ должен быть аналогичным. Мы должны искать заказчиков и разработчиков покушений. Пора воплотить путинский рецепт борьбы з тероризмом. Цікаво, до речі, а що з цього приводу думає Ксенія Собчак про путінський рецепт боротьби із тероризмом? Тому що я невеличкий екскурс і пояснення того, що це таке, зараз дам. Хоча насправді мені абсолютно не цікаво, що там думає Ксенія Собчак. Абсолютно на все це кремлівське шобло наплювати. Просто цікаво дивитися, як вони, знаєте, павуки в банці ось це от катаються, бігають, гризуться, роблять імітацію гризоти і тому подібне. Так ось, що таке путінські методи боротьби із тероризмом, до яких закликає Володимир Соловйов? Це коли у 1999 році Путін, тоді ще не будучи ще президентом Російської Федерації, як багато потім було свідчень за його вказівкою, руками ФСБ підривали багатоповерхівки. Наслідки цих підривів 99-го року ви бачите. А відповідальність за ось такі терористичні акти спихували на чеченських бойовиків, щоб виправдати відтак причини початку Другої чеченської війни, на хвилі якої Володимир Путін і став президентом. Саме тоді народилася крилата фраза тоді ще юного на той момент очільника, прем'єр-міністра Росії Путіна про те, що вони будуть мочити терористів у сортирі. Так він сказав, будемо мочити їх в сортирі. Це була технологія, яка, вочевидь, зберігається і до сьогодні. Лякай людей війною, загрозами, зовнішніми особливо, щоб зробити із них стадо, яке за тебе проголосує, яке тебе підтримає. І це, зрештою, тебе має утримати на плаву і наверху владної машини. Зрештою, так тоді і сталося в 99-му році, коли за вибухами багатоповерхівок і після фрази про мочити в сортирі Путін і став російським президентом. А за підсумками Другої чеченської війни, я нагадаю, ось так виглядало місто Грозний, Чечню поневолили, сімейство Кадирових лягло під Путіна. Ось вони, путінські методи боротьби із тероризмом, до яких зараз закликає Володимир Соловйов. А за те, що правду про підриви тих будинків та інші методи, які ФСБ за вказівкою Путіна використовували, вбили, наприклад, Олександра Литвиненка, колишнього ФСБшника. Він поплатився життям, коли почав говорити занадто багато, будучи навіть в Британії, маючи політичний притулок там, але ви пригадуєте, чим завершилася його історія. Та й загалом Росія постійно, використовуючи радіоактивні матеріали, отрути, вона робила терористичні акти по території усього світу. Тільки чомусь Ксенія Собчак мовчить. Тож, зараз всі ті методи так званої антитерористичної боротьби Путіна відомі. Ті три бомби, які зараз випадково знайшлися у Білгороді, лише одна з яких –
вибухнула, які, як за повідомлення Міністерства російської оборони, нештатно зійшли із їхніх бомбардувальників і ось так от не призвели до жертв. Можливо, це деякі експерти називають, що це вже початок такої антитерористичної боротьби Путіна, коли він починає гатити по своєму цивільному населенню. Безпілотник над Кремлем теж може впасти до цієї історії. І ось зараз уже головне управління розвідки, вже українське, говорить про можливі провокації з великою кількістю жертв на Росії під час параду 9 травня. Може, саме про це і каже Соловйов, що настав час до ось таких путінських методів антитерористичної боротьби вже запобігати, так би мовити, вдаватися до них. Тому дивіться, росіяни, ці, знаєте, путінські методи антитерористичної боротьби, вони є дуже і дуже цікавими і, на жаль, дуже кривавими по відношенню до свого населення. Крім цього, Соловйов активно покричав іще й у своїх програмах на Аллу Пугачову, яка приїхала до Росії. Артистка повернулася туди, аби побувати на похороні свого друга, модельєра Валентина Юдашкіна. І тут, насправді, додаткові коментарі просто зайві. Я спробую лише зацитувати, що Соловйов говорив на цю співачку. Отже, ось його цитата. «Я не понимаю, почему пустили Пугачеву обратно? Это вообще что такое? Это что, все можно? То есть можно говорить все, что угодно о стране, а потом их пускают назад? Давайте еще по телевизору ее покажите, давайте концерт проведет, в ножки ей упадите. Же осчастливила, кормилица вернулась, а в это время пацаны на фронте. Давайте я вам покажу настоящих людей, а не всю эту тварь, всю эту шелуху, всю эту мразь». Справді так, по-пацанячому, у стилі Пригожина, говорить Володимир Соловйов. А знаєте ще, що він після цієї нотки обурення сказав? Як завжди згадав про ядерну зброю. Мовляв, якщо для війни щось потрібно, використовувати ядерну зброю. Це якийсь тупий потік свідомості. Він починає з Пугачової, а завершує ядерною зброєю і всіма необхідними прийомами, методами і можливостями для того, щоб виграти у цій війні. Ну, чесно кажучи, це настільки нецікаво, не креативно, що в будь-якій ситуації, от кажи про ядерні ракети, мовляв, 100% має спрацювати. Ну, напевно, ядерні ракети по чому? По Пугачові. Нема слів. Ось так працює російська пропаганда. Вона вже зійшла, як то кажуть, на повні пси. Але якщо вже зайшли у історію шоу-бізнесу, то я завершу оглядом і історію про одного, даруйте, повного кретина, якого звати Стівен Сігал. Отже, він минулого тижня заявив, що працює над фільмом про так звану СВО у Самарі. На прес-конференції Стівен Сігал сказав, що побував у гарячих точках і поспілкувався з військовими. Цитата. «Зараз у розробці документальний фільм про події, які відбуваються у зоні СВО, оскільки я вважаю, що це велике завдання – показати нам і всьому світу, що насправді відбувається там, показати всю правду. Мені цікаво, а яку правду він розповідатиме після перемоги України у війні? Адже Стівен Сігал – це, знаєте, такий собі класичний флюгер, ще трохи такий притрушений. У нього, рахуйте, 3 громадянства – Сполучених Штатів, Сербії та Росії. За своє життя він був тричі одружений, а також повсякчас змінював релігії, різні віросповідання – буддизм, юдаїзм та християнство. Чистий Юда, якого вже давно викинуло на узбіччя кінематографу, який у свій 71 рік ні туди, ні сюди ніяк не може визначитися. Різінова попа, певно, у нього, як пам'ятаєте, колись таку теж метафоричну фразу не так давно використовував його дружок Путін. Словом, цікаво, що далі після поразки Росії заспіває ось цей так званий митець, який, до речі, дуже добре може проконсультуватися у ось цього персонажа щодо того, як бути флюгерами. Тому що ми ж всі знаємо, з какого міста нападіння готовилось. Отже, друзі, підписуйтеся на Фабрику новин для того, щоб і далі спостерігати за нашими оглядами російської пропаганди, тому що потрібно принаймні плюс-мінус знати, яка в них там температура по палаті. Поставте лайк цьому відео, пишіть неодмінно свої коментарі, також, як я сказав, ставайте нашими підписниками і спонсорами. Кнопка «Спонсорувати» є прямісінько під цим відео. Мене звати Василь Пихньо, на все добре.